Готовий? Конечно, що я готовий. Чую, закрий двері, будь ласка. Готовий. Мамо Віталіч. Що буде знімати? Ютуб сторіс, якщо не вложено. Розведу ті пацанька. Так. Ти дав вже дві картинки? Так. Цілий день, коротше, ми зранку пішли, я ще масло мене. Ми вже сьогодні невідомо, що ті вони вийдуть. Я ще мені ж там лишилося щось. Мішай нам рахує. Може затримка і без стабілізації. Там ростик сидить. Бомба. Heavy metal, but fun. Це реально скучно. Хоче пару. Навіть нічого. Я дві дам на ті. Лимаків має багато. Намножилися це на 100 штук є. Маленькі. Рибки, но маленькі є. На вас не дивимося. Так, ми ще розробили так ступницю. Розвіти зніму. Веселіше, більше емоцій! Б'єм стакани! Б'єм стакани! Куратори працюють.
Доброго дня. Панове. Давайте нас відрахую, набираємо, хто буде торгувати. Це так гонорово. Дівчата? Ви теж? Дійсно, ні. Ну хліб не дивитися.